Віктора Ющенка підозрюють у сприянні в заволодінні Януковичем резиденцією Межигір'я. Третього президента України викликали на допит в ГПУ. Він підтвердив, що 4 червня прибув до слідчого, де йому особисто повідомили про підозру. Він вважає розслідування проти нього політично мотивованим. Цитую. Суспільство бачить, як поступово знята відповідальність практично з усіх фігурантів гучних справ про сепаратизм, державну зраду і вбивства на Майдані. Тому доводиться шукати нові гучні справи, імітувати бурхливу діяльність, зазначив Ющенко. Крім того, він наголосив, що не бачить приводу ховатися або прикидатися хворим та пообіцяв довести свою непричетність до заволодіння резиденцією у суді.